Добре, значить, я продовжу розказувати про Spark. До мене вже такий хороший інтродакшн зробив Тарас. Значить, я старався сфокусуватися на тих моментах, які він пропустив, трошечки ближче наблизитися до практичних речей. В принципі, так розказати, як ним користуватися, як його собі самому поставити, як ним щось зробити. Так що, поїхали. Ну, от загалом, в принципі, за що збираюся розказувати. Перша частина це. Взагалі заінсталювати Spark. Тобто ви от хочете з ним чи побавитись, чи використати його на проєкті, чи зробити якийсь асесмент, роздивитися це все. Значить, порівнюючи з Hadoop, все набагато виправилося за останній рік. Тобто в випадку Hadoop ми користувалися в основному віртуальними машинами при bundle, при install. Це було досить складно і напряжно по ресурсах. Наразі зробили досить велику роботу Windows, і Spark тепер майже вільно працює на Windows. Є деякі моменти, які треба виправити, про них я також розкажу. Тобто зараз ми можемо абсолютно вільно скачати з сайту Spark останній бандл. Там декого конф'юзує такий вибір, який саме вибирати з них, тому що різні package тайпи для різних Hadoop'ів. Фактично можна вибрати будь-який, я вибрав 2.6, тому що як саме останній, але в принципі Hadoop не настільки є потрібний Spark, щоб без нього неможливо було працювати. Далі це є просто архів, який можна розархівувати, показати. Тобто я зараз буду практично ще показувати, як це все виглядає. Як його запускати? Запускаємо ми, маємо bash скрипти, то ну, у випадку він це не bash, це є shell скрипти. Ми маємо Spark Shell, який інтерактує з Java Shell. Також ми маємо Python Shell, тобто ми можемо, хто більше любить Python, користується Python, хто його знає, хто приходить десь із Java світу, із Hadoop, тому зручніше буде підучити Scala. Там вона досить для Java девелопера досить зручно перейти. Я також розкажу за деякі речі, які були неочевидними. Тобто давайте я зараз навіть покажу, як це все буде виглядати. Зв'язком. Так. Так, тобто це є розархівований Spark. Тут є досить кількість скриптів для запуску, тобто що можна запустити? Можна запустити Spark Submit, готово скомпільований драйвер. Хто працював з Hadoop, той, в принципі, уявляє, що це є таке. Простіше всього запустити інтерактивний Shell, також можна запустити екзампли, також PySpark, ну і деякі інші речі. Тобто зараз я запущу Spark. Кажіть, як видно, що будемо збільшувати. Він, в Так, принципі, по видно. дефолту сипить досить багато логів. Це може бути незручно, якщо ми хочемо практично працювати, але досить зручно в дебагу. Це можна виправити, я далі покажу, як. Зараз пройдуся по основних моментах. Так. Ще такий момент. Теж будемо проходитись по цьому моменту. По дефолту ми зараз запустили Spark, який є не прив'язаний до Hadoop, і він має проблеми, тому що не може підключитися до деяких речей, які йому потрібні з Hadoop. Конкретно це він утіл з Binary. Тобто він сипе, він, значить, це перше, з чим стикнулися. Він буде працювати абсолютно нормально до деякого моменту. Зараз повернемося. І також досить велика кількість логів. Тут ми можемо бачити версію Spark 1.4.0, версію Java. Також стартує Spark UI, про який я розкажу. Стартує один екзекутор по дефолту, тобто ми говоримо про конфігурацію локальну. В цьому випадку в нас буде стільки паралельних екзекуторів, скільки в нас є тредів, скільки в нас є ядер на машині. Також досить легко перейти до розширеної конфігурації, ну але це вже буде трошечки далі. Добре, я повертаюся до презентації.
Тобто ми можемо запустити Spark, можемо запустити Python. Ну, різниця в основному є в синтаксисі, тобто повністю API є скопійований для Python, а тих, хто прийшов в світ OBI, той частіше користується Python. З мого досвіду. Так. Говорячи про логи, тобто він користується, джавісти також знають, що таке Log4j, не джавістам, скажеться, така система логування для Java досить стандартна. Ми маємо готовий темплейт, можемо його відкрити, підправити, виставити рівень. Тобто зараз по дефолту є виставлений рівень info, все, що складніше, теж буде йти в логи. Тобто ми бачимо взагалі все. Ми можемо, якщо в нас все добре настроєно працює, сфокусуватися на рівні warn або error, тобто видавати тільки помилки, і таким чином мати трошечки менше спаму в консолі. Але наразі його переключати не буду, тому що все-таки хочеться показати всі моменти, і можливо це ще нам знадобиться. Говорячи про помилки, тобто Spark дійсно може працювати без Hadoop, у нього дуже мінімальна dependency, але якщо так ось спробували працювати, він обвалиться, тому що коли ми захочемо зберегти файли. До цього моменту все буде працювати коректно. Тобто ми будемо відкривати файли, процесити їх, але на етапі збереження в нас виявилося, що є помилки. Тобто тут є два вирішення. Довгий, в принципі, і правильний, якщо це буде якийсь продакшн. Це скомпілювати, збілдити Hadoop для Windows і прив'язати його до Spark. Але для наших задач це, якщо навіть не для, як сказати, якщо ви хочете просто попробувати щось зробити, якийсь прототип, evaluation, попрацювати з цим локально, це, напевно, буде не потрібно. Ви все одно будете, якщо ви йшлося за продакшн, там це дійсно потрібно, але продакшн, скоріше за все, буде на якомусь кластері крутитися, де вже все буде збілдено, настроєно. Тому є такий швиденький фікс, просто запровадити йому потрібні частини. Йдеться в основному про він UTils-exe. Тобто він уже є скомпільований, достатньо його просто зберегти і тепер підправити Spark Shell так, щоб він мав новий Hadoop Home. Тут вважаєте на шляхи, тому що він Utils bin, така є різниця. Це такі от дрібненькі моменти. Тобто я зараз повернуся і перезапущу свій Spark Shell з цим новим скриптом для того, щоб показати, що цих помилок вже немає. Вибачаюся трошки повільно. Так, тобто тут у мене є готовий скрипт, який робить те саме. От він є. Він просто запустить попередній скрипт, але виставить йому Spark Home. І зараз ми побачимо, що вийде. В принципі, Spark далі свариться, що він не може деяких речей витягти. Йому потрібні native Hadoop, але вони є вже не обов'язковими, без них далі можна працювати. Тобто ми маємо такий Spark контекст і SQL контекст, ми запустилися. Так, повертаючись до презентації. Які ще є моменти? Тобто це є наш Spark Shell. Ну, у випадку Windows це звичайний Shell. Можна його ще запустити в Windows і в PowerShell, буде трошки зручніше. Але зараз не буду на цьому зосереджуватися. В нас є дві основних entry points: Spark Context і Spark SQL Context недавно додався. Тобто SC і SQL Context. Ми починаємо працювати з ними, робимо Spark Context.tab і маємо весь список методів, які є на цьому об'єкті. Тобто такий дуже корисний хінт для того, щоб почати розбиратися, що в нас є всередині. Робити цей таб і бачити, що саме ви можете зробити. Тут самий перший метод, який ми скористаємося, це текст файл, який відкриває якісь файли. Object файл, Hadoop API файл. Зараз буду ще розказувати, як зв'язано з Hadoop, як відкриваються файли. Тобто рухаємося далі. Ще один дуже корисний джерело інформації, яке я всім раджу, це зразу відкривати Spark API Doc для Scala і бігати по ньому. В Scala взагалі навіть в порівнянні з Java досить продвинута система API документації. Тобто, коли у нас є Java Doc, у Java, який ми генеруємо автоматично, так само ми генеруємо для Scala Scala Doc. Тут є такий згенерований Scala Doc для Spark.
Він дозволяє пошук по класах, по пакеджах, пошук по методах, тому що вони є досить масивними. Зараз я ж його теж буду показувати, напевно, в натурі, що нам буде щось потрібно. Для тих, хто, в принципі, приходить зі світу Java, чи ще звідкись, трошки я розкажу про скалу. Що добре в скалі, що не дуже. Значить, що здивує джавістів, там немає зовсім статік методів. Тобто, якщо вам потрібні статік методи, то в цьому випадку є, як це називається в скалі, Companion Object, це Singleton Pattern, які мають те саме ім'я, що клас. Вони збирають фактично всі статичні методи. Тобто їх є досить багато, якщо відкрити скаладок, там можна їх побачити. Також є OrgApatch API Java Package. Він має досить багато Java Proxy класів, які можна використовувати, спеціально зроблені для того, щоб їх використовувати з Java коду. Тобто з Spark можна також працювати з Java так само, як і Scala. І для того, щоб сховати деякі хитрі речі Scala, зробили такий простіший інтерфейс спеціально для джавістів. Досить багато в скалі і в Spark, зокрема, досить багато використовується Multiple Inheritance по трейтах. Тобто в Java у нас взагалі немає Multiple Inheritance, є тільки інтерфейси. Тут система трошки розширена з трейтами, тобто трейти можуть мати також імплементацію. До речі, хто дивився на Java 8, той, в принципі, напевно, бачив, що теж починає Java рухатися в ту саму сторону, там уже з'явилися трошечки код в абстрактних класах в інтерфейсах, там уже з'явилися в нас анонімні функції, тобто потрошечку рухається до того, що буде ще зручніше працювати з чистої Java, з парком іншими функціональними речами. Також, якщо почнете читати цей скаладок, перше, що кажуть, це не бійтеся дуже довгих дефініцій методів, яких ви не можете зрозуміти. Тобто вони є, як правило, довгі, але в основному вони є перегружені темплейтами, дженериками, які потрібні для того, щоб там піднастроїти класи, і також досить багато можуть мати імплісіт параметрів і конверсій. Ці всі речі, на них просто можна не зосереджуватися. Як правило, якщо вони добре здизайнені бібліотеки, вони працюють under the hood, ми просто їх не бачимо, ними вільно користуємося. Ну, таке ще питання, звідки брати Big Data Sources? От ви хотіли би щось повчитися, попрацювати, ну а де їх взяти? Тобто стандартні там приклади брати якісь там текстові файли, робити WordCount, якісь бібліотеки, книги. Ну, вони, звичайно, є дата, але вони не є дуже Big Data. Тобто побачити на них якісь перформанси, як працює, порівняти трохи складно. В принципі, що такого можу порадити? Саме перше, що я сьогодні буду показувати, зокрема, це архіви Вікіпедії. Тобто є повністю здамплені архіви Вікіпедії в XML форматі, досить великі. Це один з таких big data source, я його ще зараз покажу, розкажу. Ще є DBpedia і Freebase, такі збірки баз даних відкритих. Ну і український портал національних відкритих даних. В принципі, там не настільки великі дані, але вони, можливо, нам найбільш цікавими будуть в нашому контексті. Можливо, заохочує, хтось захоче, знайде щось цікаве. По вводу-виводу файлів у Spark. Тобто, Spark, в принципі, працює, він повністю є побудований на тій системі вводу-виводу, яка була в Hadoop. Хто знайомий з Hadoop, той зараз згадає ці класи, хто не знайомий, ну, можу розказати дуже коротко. В принципі, в нас є тренінги і по Hadoop, але загалом в нас є форматування файлів, в нас є паралельні рекорд-рідери, які читають. Тобто все розведено на те, щоб паралелізувати цей від виводу і абстрагувати його від файлової системи і взагалі від файлів. Також там всі серіалізатори майже взяті з Hadoop. Тобто тут абсолютно повністю перетинається код Hadoop і Spark. Якщо ми говоримо про від-вивід, то це є Hadoop і Spark. Тобто там, звичайно, є plain text, там є різні серіалізовані формати, тобто стандартний sequence файл, який був у Hadoop, є Avro, Swift, стандартний зараз Spark, наскільки знаю, Creo для його внутрішньої серіалізації. Також, так само, як і Hadoop, може Spark прозоро обробляти як окремі файли, так повні папки файлів, списки якихось файлів, і особливо архіви. Архіви – це така була дуже корисна річ як в самому Hadoop, так і в Spark, так теж.
Тобто Spark і Hadoop можуть прозоро обробляти архіви, я це теж покажу. Якщо в нас є файл заархівований, він буде прозоро розархівований, ми навіть нічого не побачимо. Ми його відкриємо, будемо працювати з розархівованими даними. Навіщо це потрібно? Ну, в першу чергу, це економить від-вивід. Якщо ми говоримо про великі дані, то це один з основних ботлнеків від-вивід даних з диску, відображення її, ну, обробка їх на процесорі, правило, є швидкою, відображення пам'яті також працює в рази швидше. От від-вивід з диску і назад на диск, він є дуже повільним. Тому якщо ми можемо файл заархівувати, розархівувати, ми трошечки програємо в CPU, тому що його треба розархівовувати, зархівовувати, але ми виграємо в воді-виводі, і, як правило, такий компроміс є виграшним. Тобто, якщо в нас є можливість зберігати файли архівовані, які в нас ідуть на вхід, ліпше нею скористатися в більшості випадків. Також, якщо ми говоримо про комбінацію серіалізації і компресії, ну, якщо ми вже почали працювати з даними, це було і в Hadoop, і в Spark теж, то нам їх зручніше далі зберігати не як голий текст в якомусь серіалізованому форматі. Принаймні тоді нам не потрібно буде кожен раз робити парсинг. Тобто ми вже будемо мати якісь об'єкти на вході, на виході, і вони будуть серіалізуватися. Тут можна піднастроїти серіалізацію по рекордах, по блоках даних і по файлах. Тобто по рекордах буде стискатися один рекорд зараз, що, ну, можна порівняти це з якоюсь таблицею, або якщо ми говоримо про плейнтекст, один рядок. Блоки це вже будуть якісь бінарні, там порядка 64 мегабайт, чи скільки в HDFS-системі є стандартний блок. Ну і по файлах це будуть повністю файли стискатися. Які тут є дровбеки, це є random access і паралелізація. Тобто, якщо в нас є дуже великий архів, як правило, його не можна почати читати з якоїсь довільної точки. А вся суть ходу по спарку в тому, щоб розпаралелити якісь файли, прочитати їх в багатьох місцях з різних позицій і паралельно обробити. Тобто, якщо ми, як правило, вибирають блочну компресію, тобто тоді ми принаймні можемо розпаралелити на блоки. Також Snappy, ще так скажу, досить популярний є. Він був розроблений Google якраз в основному для таких речей. Він, по-перше, є дуже швидкий, тобто він не був розроблений з метою зробити мега сильну компресію, він був розроблений з тою метою, щоб компресія була якомога швидшою на процесорі. І він також має вже вбудовані опції для паралелізації, тобто його теж можна розбити по блоках і читати з довільних позицій. Інакше в нас будуть проблеми просто з паралельним доступом. Також BizZip є мультістрім, я його теж покажу на прикладі Вікіпедії, він теж дозволяє певну ступінь паралелізації. Так, ще трошки повертаючись, секунду, до Spark SQL. Тобто, вже попередні доповіді розказували, яка хороша штука Spark SQL, що, в принципі, це одна з найшвидших заімплементацій SQL на паралельних системах, тобто є там Impala, є Hive. Spark SQL зараз ніби бере найкраще, і всі або переходять на нього, або додають його підтримку. Тобто в нашому Spark Shell, який ми відкрили, ми зараз також бачили, що ми маємо цей SQL контекст, і ми можемо з ним працювати. Ну, крім SQL, що очевидно, в принципі, для BI і для всіх інших, всі люблять аналізувати дані SQL, є ще деякі такі неочевидні вигоди, якими можна скористатися, навіть якщо вам SQL не потрібен, ви хочете програмувати. Перше, ви можете на вхід трошечки нових форматів даних дати. Це трохи була проблема в Hadoop і в інших. Тобто написати з нуля якийсь свій формат даних, це займало трохи часу. Ну і користувалися, як правило, якимось або голим текстом, або вбудованими якимись форматами серіалізації. Тут у нас вже додалися ще Hivetable, Parquet, JSON, CSV. В принципі, сам Spark SQL заохочує, щоб до нього створювалися паті екстеншени, там є досить багато цікавих речей. Ще у Spark SQL з'явилася така штука, як Direct JDBC ODBC, тобто можна відкрити, читати дані напряму з бази даних. Раніше для Hadoop це пропонувалося робити флюмом, якщо не помиляюся, тобто окремими тузами. Тобто пропонувалося спочатку вичитати дані з SQL, а потім на HDFS-систему, потім ними оперувати вже локально і текстовими файлами. Зараз можна Не підключитися флюмом, а напряму до JDBC. скюб називалась штука. Cube, дякую, що поправили.
Зараз можна підключитися вже напряму. Ну, але знову ж таки треба розраховувати на перформанс нашої бази даних, на throughput. Тобто, якщо у нас є дуже багато паралельних екзекюторів, вони всі паралельно підключаться до бази даних і почнуть вичитувати кожен свій слайс. Тобто тут дуже легко завалити всю систему, і наскільки це можна використовувати, можливо, для якогось ad-hoc швидкого підключення. Для якихось невеликих об'ємів даних воно дійсно буде працювати, щоб їх пошвидше затягнути в Spark і запрацювати. Але якщо є великі об'єми, напевно, все-таки ліпше подумати про SQL і трошечки там потюнити, продумати стратегію, як дані будуть виводитися з RDBMS в нашу HDFS-систему. Також Spark Shell дозволяє нам вільно зареєструвати якісь user-defined functions. Питоні і скалі, ну, скалі і питоні, тобто функції є first level objects, тобто їх можна вільно десь передавати, закидати. І цим, в принципі, Spark SQL користується, тобто можна зареєструвати якісь свої функції і потім їх використовувати в SQL. Ну і, в принципі, можна працювати з якимись data source як SQL, так і переключатися на RDD операції чи трансформації Spark вільно. Тобто, в попередній доповіді розказувалося трошки, що таке resilient datasets. Я вже на цьому не буду сфокусовуватися. Якщо коротко, то це ті розподілені в пам'яті набори даних, якими оперує Spark зараз. Ще є така річ, по дефолту дуже нам вигідна Spark Application UI. Тобто ми запустили наш Spark Shell, чи ми запустили Spark Driver, у нас в будь-якому випадку буде Application UI. По дефолту є це порт 4040. Якщо у нас вже запущено декілька спарків або порт зайнятий, то буде 4042 і підвищуватися далі порти. Я ще зараз запущу декілька жодного спарку і покажу, як він виглядає, що він може показати нам корисного. Ще про такий момент поговорю як memory usage. Тобто, по дефолту, якщо ви хочете якісь великі дані аналізувати, ну, сила Spark якраз є в тому, що він може все аналізувати in-memory, в самій пам'яті, і за рахунок цього він дійсно отримує виграш на деяких задачах, як там розказували, порівняно з Hadoop до 50-100 разів навіть. Тобто йому не треба дані кожен раз зганяти на жорсткий диск, потім вичитувати, і за рахунок цього він в основному виграє. Особливо, якщо в нас є не як був Hadoop і один Redis, якщо в нас є ціла послідовність мапредюсів, то що в більшості випадків так і є. Ми не будемо кожен раз вигружати дані, ми це зробимо в пам'яті за один раз. Тобто він старається все максимум компактифікувати. Ну, але для цього нам йому треба дати трошки пам'яті. Тобто Spark Default, як правило, можна через параметр командного рядка, можна через сам драйвер. Задаємо йому драйвер memory, екзекьютор memory. Тобто що таке драйвер, що таке екзекьютор, можливо, вже розказували, це ще повторю. Драйвер це є наша основна програма, конкретно тут Spark Context в цьому випадку буде, яка десь запущена в одному екземплярі, яка по суті даними не оперує, яка просто оркеструє цей набір екзекюторів, які власне оперують даними. Тобто в цьому випадку, коли ми відкрили Spark Shell, ми зробили локальний драйвер і один локальний екзекьютор. Ну, можливо, не один, можливо, по числу ядер зараз подивимось скільки. Ну, але тут корисно дати Spark побільше пам'яті, щоб він міг з неї розкласти всі свої дані. В принципі, Spark використовує пам'ять дуже для багатьох речей. Там може бути як явний storage, так і трансформації наших RDD, shuffle and sort фазу він старається зробити повністю в пам'яті. Тобто, хто був на курсах по Hadoop, той пам'ятає, що таке shuffle and sort, коли ми маємо MapReduce, між MapReduce фазою у нас є така наявна фаза shuffle and sort, яка дуже часто є bottleneck, тому що нам треба перемішати, переслати дані між всіма нашими екзекюторами, які є в кластері. Вона є повільною, якщо ми це робимо in-memory, а не через диски, як Hadoop, то ми отримуємо тут, як правило, виграш. Ну, але не завжди пам'яті вистачає, в цих випадках буде те, що Spark називається spill, тобто він бачить, що дані в пам'яті не вміщаються, він їх зливає на диск. Скільки можливо, тоді ми втрачаємо перформансі, але ми все одно можемо працювати з якимись даними. Тобто все не падає. Ну і ще така річ, раз ми вже говоримо про Spark, то трошки треба заглибитися, як саме він оперує з пам'яттю і що тут можна настроїти.
Тобто, загалом, коли ми створюємо якісь resilient датасети, ми їх вичитуємо з даних, або частіше всього ми їх продукуємо з інших RDD. Тобто ми щось вичитали з даних, зробили над ними мапи, редюси, якісь інші операції, отримали нові датасети. Хто вже працював з Spark або може знає, то в цьому випадку Spark використовує ліниві обчислення, він взагалі нічого не обчислює. Зараз покажу. Тобто ми кажемо йому трансформуй мені, трансформуй, трансформуй, він буде казати окей, зразу зроблено. Тобто він навіть нічого не робить до того моменту, поки вам не потрібні конкретно дані. Коли ви кажете з цього RDD мені дістань дані, він піднімає весь список, по суті, весь граф тих RDD, з яких він був створений, і лише тоді проганяє по них обчислення. Це йому дозволяє так досить легко відтворити якісь RDD з parent або source, якщо потрібно. Далі буду ще розказувати про це в деталях. Можна настроїти кешування. Як правило, треба. Якщо у вас є якийсь датасет, який ви хочете проаналізувати, і ви більш-менш впевнені, що він влізе в пам'ять, то його можна закешувати. В такому випадку Spark не буде перераховувати весь цей lineage. Якщо у вас там дуже багато трансформацій, то може бути швидше його закешувати. Або ви просто хочете дані вичитати з диску і закешувати їх собі в пам'яті. Знову ж таки, викликаєте кеш. Ну і тут така операція, тобто він не обіцяє, що дані будуть закешовані, він їх спробує закешувати, якщо вистачить пам'яті. Якщо ні, він далі буде ганяти дані з диску з попередніх RDD обчислювати. І ще такий знову ж таки момент, про який там не всі здогадуються, що якщо ми викликали кеш, це є лінива операція. Якщо ви хочете, щоб дані дійсно закешувалися в пам'яті, ну то треба зробити якийсь екшн. Щоб заставити його хоча б один раз прогнати ці дані, обчислити, тоді він їх дійсно закешує. Те ще покажу. Ще є така операція, як persist. Це вже є більш-менш постійний persistence. Тобто, якщо ми боїмося, що під час нашого процесінгу дані десь пропадуть, тобто не встигнемо ми обробити, якісь випадуть ноди, що станеться, ми використовуємо persistence. Що це є? Ну, це вже є явна команда Spark зберегти дані на диск. Вірніше, не на диск, зараз розкажу, то можна настроїти, як куди він буде зберігати, так і як, і в яких кількостях. Тобто ми можемо сказати, як зберегти повністю пам'яті, тобто не вистачає пам'яті, він скаже, ну вибачте, не можу зберегти, помилка. Можемо сказати, збережи мені на пам'ять на диск, тобто тут він зробить спів на диск, якщо потрібно. Можемо сказати disk only. Такий момент, про який теж не всі здогадуються, тобто ми працюємо в кластері з нашою HDFS файловою системою. Тут ми кажемо disk only, тобто цей persistence буде зберігатися тільки на локальних файлах. Тобто у нас є екзекютори на різних машинах кластері, кожна із них собі збереже локальні файли. Тобто це не є якийсь persistence, якщо повністю впав Spark, тобто у нас дані файлові системи там не збережуться, це просто такий локальний persistence. Далі ще є така річ, як replication. Знову ж таки, якась нода випадає, дані є на іншій ноді, можемо продовжувати працювати. Або можемо паралельно працювати над даними на різних нодах, якщо у нас там декілька паралельних обчислень. Знову ж таки, настроюємо number of replicas, memory only, memory and disk. Тобто це все є параметри до методу persist, про який я розказував. Ми розказуємо, як саме ми хочемо настроїти ці дані. Ще така річ, знову ж таки говорячи про цей persistence, як дані зберігаються в пам'яті. Тобто Spark максимально лінивий, не хоче зберігати дані пам'яті взагалі, він просто пам'ятає, як їх перерахувати. Те, що називається RDD lineage. Якщо ми таки хочемо зберегти дані в пам'яті, у нас знову ж таки є досить цікаві опції. По-перше, можна зберігати в пам'яті не об'єкти, можна зберігати в пам'яті серіалізовані дані. Тобто, як ми говорили, ми серіалізуємо дані на диск. Spark дозволяє навіть серіалізувати дані в пам'яті. Навіщо це потрібно? Ну, економія пам'яті в основному. Тобто, ми будемо витрачати якийсь час на серіалізацію і десеріалізацію цих даних на процесорі, але ми зекономимо, використаємо менше пам'яті. Ну і знову ж таки, якщо рахувати по швидкості, то CPU ресурси є найдешевшими, вони зараз дуже швидкі. Швидкість вводу-виводу пам'яті, вона десь є посередині, і на самому дні лежить швидкість вводу-виводу на диски і на мережу. Причому мережа може бути в ряді випадків навіть швидше за жорсткі диски.
Тобто, як, напевно, показує практика, навіть ця реалізація пам'яті в деяких випадках може бути швидша, ніж зберігання об'єктів у пам'яті. Якщо нам їх потрібно прогнати, то ми це просто зробимо і десеріалізуємо, збережемо. Ну, знову ж таки, можна це настроїти серіалізацію і на диску, і на тільки на диску, тобто всі ці опції комбінуються. Можна вибирати, якою саме лайбрері ми будемо серіалізувати. По дефолту тут є Криво. Можливо, якісь, ну, є всі стандартні опції, sequence файли, Avro, напевно, стандартна JVC-шна серіалізація. Але Криво, наскільки розумію, є підтюнений конкретно під Spark. І ще такий хінт практичний. Якщо ви хочете поміняти ці persistence настройки для свого RDD, то як Spark вам це дозволить зробити, ви на ділі він їх не поміняє. Для початку треба зробити unpersist, тобто видавити їх, і тільки потім знову перенастроїти. Ну, такий ніби недолік, але не дуже критичний. Що ще можна зробити з нашими даними, говорячи про persistence? Можна їх зачекпойнтити на диск, на HDFS, на external location. Тобто ми вже говоримо не за persistence на локальні файли, ми вже говоримо за HDFS, або що у нас є S3, інші сторежі, тобто це вже є зовнішній сторож, де ми якісь дані зберігаємо. Але це все ще є внутрішній сторож Spark, тобто він далі з цими даними оперує. Тобто ми виставляємо, де саме ми будемо чекпоінти в цьому зовнішньому сторожі, і кажемо RDD checkpoint, наші дані збережуться. Знову там хінт, не знаю чому, але це має бути перша операція на нашому RDD. Якщо ми його створили, далі ми по ньому працюємо. І чим корисний цей чекпоінт? Ну, крім того, що він дозволяє персистити, зберегти дані, він ще дозволяє воювати з таким недоліком Спарка, як занадто довгий lineage, тобто RDD трансформації. Тобто, як взагалі працює Spark? Якщо у нас є один RDD, ми його трансформували в інший, третій, п'ятий, десятий. У нас, по суті, є такий довгий список parent-child, хто з кого трансформується, що ми отримуємо в кінці. І коли ми кажемо на якомусь кінцевому RDD, порахуй мені, що ж конкретно в цьому RDD лежить, це все розгортається в рекурсію операцій в зворотньому порядку. І тут дуже легко зловити Stack Overflow. Тобто практичний ліміт, як показує практика, ну, скільки, як правило, на стек у Java видають десь 65 кілобайт по дефолту. Тобто, якщо в нас кожна з цих мап операцій буде десь по декілька кілобайт брати на свої дані, можливо, навіть кількасот байт, якщо декілька об'єктів створюється, то практичний ліміт десь виходить порядка сотень операцій. Де ми можемо з ким стикнутися? Як правило, машин лернінг алгоритми якраз хочуть робити операцію за операцією трансформації даних. Тобто, якщо ми маємо якийсь алгоритм, який дуже довго трансформує ті самі дані, тобто не ATL там зробили, трансформували, зберегли, а якийсь дійсно learning, де ми там раз за разом щось оптимізуємо дані, сходимося до якогось ліміту, то в цьому випадку просто модифікувати свій код, пам'ятати, що десь кожні 100, 200, 500 операцій, залежить скільки у вас там даних вийде, треба робити цей чекпоінт, і його друга фіча, що він обріже оцей лінич. Тобто він візьме такі, явно перерахує ці дані і їх збереже в цій позиції. Тобто це ми таким способом обрізаємо його лейзінес, який він не може розгортати занадто далеко. Це вже такі ручні речі, які треба робити в ручному режимі деколи. Spark дуже кльовий, але коли доходить до такого, в нього теж є свої межі, що він може сам зробити. Ну, в принципі, це все з теоретичною частиною. Так, трохи мало питань було, або все зрозуміло, або нічого не зрозуміло. Так що давайте спробую щось показати на практиці. Якщо у когось є питання, можете задавати. Ну, от по поводу практики, да, Димас. Ну, вот у тебя опыт разворачивания Spark был только на винде локально. Сорі, можна повторити? Пропадає звук. Смотри, вопрос такой. Опыт в развертывании Spark был А. только локально на винде? Дима, натайпай, пожалуйста, потому что у нас тут что-то со связью второй день в HQ.
Ну, просто я кусками слышу. А, и далее. Так, чуто. Алло, уже да. Прости. Ага. Ну, я пропал. Ты да пропал, когда я задал вопрос, напечатал, больше ничего не слышал. Добре, повторю ще раз. По питанню по розгортанню Spark на Windows і на Linux. Тобто. Я зараз в цій презентації взагалі зосередився більше на Windows, на Linux, все, як правило, є простіше, в тому плані, що нема цих проблем з сумісністю систем. Да, есть как бы вопрос именно больше к клауду. До клауду. Spark навіть, ну, якщо говорити про клауд, як Spark навіть є свої скрипти для EC2, для Амазона. Да, если это еще и в докере. Сорі, не почув. А если это еще и в докере? Якщо в докері, ну зараз відповісти не готовий, але в принципі все би мало, думаю, працювати. Я тоже так думал. Є якісь проблеми, можеш поділитися? Да, ну если что, чтобы времени отнимать, могу рассказать там попозже, там именно приколы с тем, что докер, когда поднимает инстансы, он выдает IP-шки и совершенно другие, да, для воркеров спарковских, для спарк мастера. Они, конечно, подбрасываются на общую IP-шку, но если там ты пытаешься работать вне инстанса, этим спаркмастером, то там начинается веселье. Ага, тобто йдеться вже більше про цю оркестрацію цілого кластера.
різні IP-шки воркерів і як їх зв'язати всі разом. Да, тому що він реєструється під реальною IP-шкою, а ну, ти ж пробасуєш ну, типу, наружу віртуальну таку більше іменно паблік IP, через яку ти працюєш, а там починається ну, не дуже ну, драйвер, коли намагається підключитися к миру, він приходить по тому порту, який він отримав, да, по паблік. Но через, так как это кластер, он через этот public IP получает информацию о кластере, и он получает драйвер информации по внутренним IP-шникам, которые ему, собственно, недоступны. Он пытается с ними работать, и там начинаются не очень веселые вещи, когда, то есть, ну, он говорит, не могу там запустить жобу и все такое, потому что... Вот так, может, я просто, ну, это я первый раз с таким столкнулся, может, кто-то... уже с таким, как это разруливается с докером. Ну, было бы интересно. Приходить поки що в голову, хіба що думати на рівні хостнеймів, пробувати його розрезовувати, зв'язати. Да, тобі нужно DNS піднімати ну, где-то. Ну, потому что хостнеймы тоже недоступны вне, как бы... Ну, або можливий другий варіант, можливо, запускати Spark не голим, а на якомусь кластер менеджмент, той же Mesos Yarn. Можливо, йому вдасться всередині Mesos дістати цю інформацію. Ну так, да, просто там клієнт не хоче заморачуватися ще з ресурс менеджментом віддільно, йому достатньо просто віддільно стендалон кластера. Угу. Ну, окей, тобто давай не будемо зараз тратити там время твоєї презентації. Добре. Так, значить, повертаючись до практичного, значить, в мене тут є такий дейтасет, про який трошки розкажу. Це є той дамп Вікіпедії, за який розказував, за 2015-4 вже не самий свіжий. Тобто це є вся українська Вікіпедія, яка створена на даний день, грубо кажучи. Тобто тут є всі статті з усієї Вікіпедії, це є десь 700 МБ в архіві або 4-6 ГБ розархівованих. XML, BZIP 2, і якраз цей BZIP є мультистрім заархівований, тобто він якимось способом дозволяє паралелізувати читання вивід-вивід, і воно мало би дати деякі бенефіти. Так що я зараз хочу попробувати цей заархівований відкрити в Spark і зробити з ним якісь речі, наскільки вийде. Тобто у нас є зараз Spark контекст. Так, видно екран нормально, чи збільшити можливо? Так, нормально. Супер. Так, зараз відкриваємо цей наш файл з архівом, тобто кажемо Spark контексту текст файл. І маємо зразу готовий map partitions RDD. Тобто RDD прив'язаний до файла. Можемо подивитися, що у нас тут робиться всередині. Тобто є якийсь memory store. Переглядається у нас метаінформація. Тобто, по суті, з чим дехто може зіткнутися, цей файл ще навіть не відкритий. Що я зараз, наприклад, зроблю Spark context text файл. Щось там, наприклад. Я зараз використовую локальні шляхи на Windows, тобто на HDFS, локальну файлову систему. Що я зараз напишу якийсь неіснуючий файл. Окей, він є, я його res1 кажу, навіть йому зроби мені якийсь там map операцію з чимось. Він мені каже все окей, добре, я тобі навіть зроблю цю map операцію над цим сетом, але цього файлу не існує. Тільки коли я вже йому кажу collect, зібрати дані з цього RDD, матеріалізувати його. Він мені каже, ой, вибачте, такого файлу і немає. Тобто ще така деталь, з якою дуже легко зіткнутися. Тобто ми можемо думати, що ми працюємо з якимись даними, а насправді то даних ми ніяких і не мали. Тобто ми маємо цей відкритий дейтасет, наш перший RES0. Тобто ми коли робимо в скалі цей REPL Read Evaluation Print Loop, зразу маємо результат операції, такий не типізований, збережений як така локальна зміна. Я можу зараз зберегти в якусь
зміну хоча б з іменем, щоб її якось виділити. Окей, маємо. І тепер будемо працювати з нашими RDD, тобто ми бачимо по типу, що це є RDD, який складається зі стрінгів. Тобто у нас є цей файл, він прочитався на XML голий текст, і ми його побитий на стрінги, і ми зараз що з ним спробуємо зробити, якийсь той же word count. Подивимося, як це буде виглядати. Тобто можна би було з ним працювати як з XML, але це би вже було трошки складніше. Зараз просто не хочу на цьому зосереджуватися. Тобто, що ми з цим файлом можемо зробити? Перш за все, давайте ще говорити про якийсь word count. Напевно, зробимо flat map. Тобто розіб'ємо ці наші стрінги, розіб'ємо їх на якісь окремі слова. Зараз я напишу і поясню, що я таке написав для тих, хто ще не бачив скали. Тобто я написав myRDD, flatmap. В чому різниця між map і flatmap? Можливо, вже на попередній презентації розказували, повторюся так. Тобто якщо б ми мали map, ми б з одного стрінга в результаті мали тільки один стрінг. Якщо ми кажемо flatmap, ми можемо сказати, що ми з одного нашого рядка будемо мати там 10-100 тисяч слів, і вони все одно зберуться в однорідний список. Інакше, якби я зробив просто map, зараз покажу для прикладу, у нас вже би був нерівномірний список. У нас би вже був список RDD, де кожним цим є array зі стрінгів. Тобто це, так ми його просто шили в один рівний список. І зараз працюємо з нашим списком. RS5. Тобто тут ми маємо всі можливі слова, але тут буде дуже багато сміття. Зразу кажу. Тому що це все-таки XML-файл, це є великий дам, де дуже багато різних речей. Давайте його трошки пофільтруємо. Давай. Ну ще напевно вернуся, що це я зробив за такий коротенький синтакс. Тобто flatmap бере на вхід функцію. Я написав функцію в самому такому коротенькому анонімному форматі. Тобто є один вхідний параметр. Ми викликаємо над ним split, таку стандартну функцію, і б'ємо його перед expo по всіх whitespace. Тобто пробіли, крапки, все решта, ми по них розіб'ємо. І отримуємо це на вихід. Можна би було написати трошки довше, тобто дати вхідні параметри, вихідні, але це такий самий короткий синтакс, якщо у нас є вхід, якщо у нас є якась коротенька операція, це самий швидкий метод її зробити. Зараз, наприклад, для фільтру покажу трошки довший синтакс, як це буде виглядати. Тобто у нас є слово, ми кажемо фільтр, тобто пофільтруй нам по якомусь предикату, тобто true-false має бути в результаті. Хай ми ріжемо занадто довгі слова. Кажемо, що слова десь хай довжиною буде до 20 символів. Тобто ми профільтрували список по такому от предикату, по такій от уже функції, все ще анонімні. Тепер давайте її ще раз профільтруємо. Ну, цей раз от в короткому синтаксисі покажемо. Заберемо якісь дуже короткі слова. Тому що там може теж якесь сміття попасти. Кажемо, що нам не потрібні, що нам потрібні слова, які хоча б більше трьох букв. Знову зробили фільтр такий. Ну, як бачимо, в нас це все моментально відбувається. Хитрість в тому, що Spark, по суті, нічого не робить. Він збирає цей lineage RDD операцій. Просто він запам'ятовує, яку трансформацію зробити над чим. Тепер у нас є цей список слів, хочемо зробити, як робили MapReduce, count, якийсь word count. Значить, я тут вже бачив помилку, можливо, хтось ще побачив. Я відфільтрував спочатку великі слова, я зробив не той фільтр. Тобто мені треба було відфільтрувати те, що я відфільтрував попереднім етапом. Так, тепер я маю двічі пофільтрований список. Що робимо тепер? Тепер ми його перетворюємо в щось, що є ключем значенням. Тобто хай у нас буде слово. Слово ми хочемо перетворити в пару слов одиничка. Ну, хто пам'ятає, як робили word count в Hadoop, то я зараз згадаю. Тобто ми маємо такий тупл,
по якому зараз будемо робити count by key. Так, зробили. Що ми тепер з ним зробимо? Можна би було count by key. Давайте зробимо reduce by key, щоб показати, що конкретно ми робимо. Тут ми будемо мати таку коротеньку анонімну функцію, де ми будемо для ключа значення, тобто одинички, сумувати. Так, і можливо зараз... Так, що в нас не так? Input pass does not exist. Ага, тобто ми робили багато-багато речей і напевно в кінці дали неправильний файл. Зараз попробуємо зробити все ще раз дуже швидко. Тобто я наткнувся на ту саму помилку, про яку розказував. Зрозуміло, де зробили помилку. Має бути файл. Теж швиденько перевірю, чи він є. Значить, по-перше, я його закішую. А по-друге, йому зразу зроблю. Так, ми його закішували і зроблю зразу по ньому count. Тобто подивлюся, скільки взагалі нам рядків порахувало. Це вже буде не transformation, це буде action. Зараз ми дійсно почнемо працювати з ним. От пішла фактично робота. Тобто у нас декомпресор, кодек пул, партішени пішли, і зараз я відкриваю Spark UI і буду показувати, що конкретно робиться. Поки у нас іде трансформація, я трошки розкажу про Spark UI і покажу, що там є цікавого. Так, знову. Ребята, у всех звука нету? У меня есть. Один, один. Есть звук. Добре, поки що продовжуємо. Значить, от наш є Spark UI, от наша засумічена джоба, та яка називалася Count. Тут уже видно навіть її прогрес, зараз вона майже дораховується. Що може бути цікаво? DAG Visualization, тобто у нас є послідовність цих операцій. Ми тут можемо візуально побачити, з яких RDD ми що створюємо. Зараз тут є дуже простенький нас каунт. Коли я зараз накидаю операції, то побачимо, що це DirectX граф може бути взагалі здоровенний, він може зав'язуватися на декілька RDD. Головне, щоб він був ациклів, тобто там не може бути петель. Тобто це має бути завжди послідовність виконання. Можна дивитися на таймлайн, що у нас рахується. Тобто зараз є одна активна джоба, яка раниться, яка пробує цей прогнати. Самий примітивний мап, мап reduce, порахувати просто скільки в нас вхідних ключів, скільки в нас рядків. Тут є знову ж таки тільки один стейдж, в складніших джобах буде більше стейджів, зараз покажу. Storage ми поки що маємо тільки одну закішову, це є наша закішована партиція, яка в кеші, яка має десь 2 гігабайти, вона закішована тільки на 25%. Ну, все-таки кінцевий датасет був 4 гігабайта, 4 з чимось, чому 25% 2 гігабайти. Напевно, ще накладні витрати на якісь об'єкти. Можемо подивитися наш environment.
Тут у нас, ну, ті ж, які я розказував, тобто пам'ять піднастроєна, тут є скільки гігабайт, на що виділяється. Якісь речей, які ще можуть бути цікаві. Настройки Java, ну і більше тут нічого дуже немає. Екзекютор в нас зараз бачимо є тільки один. Ага, тобто він має 2,6 гігабайта пам'яті поки що використано. На вході в нього було 700 мегабайт. Шафлів в нього дуже не було, він це все розбив на 6 блоків, тобто трошки паралелізував для того, щоб це ранилося в 4 ядра. Так, і напевно ми зараз подивимося. Так, наша джоба вже є готова, це десь зайняло 1,3 хвилини прогнати наш датасет. Зараз попробуємо з даним уже датасетом працювати далі. Так, тобто бачимо, прогнався наш каунт. Ми маємо в результаті десь 70 мільйонів рядків. Зараз попробуємо їх вбити на файли, вбити їх, тобто на слова, і фільтрувати і процесити, і робити цей самий простий word count. Тобто робимо далі. Зараз я це все буду робити швиденько. Одну за другою нав'яжу трансформації. Вже не буду це ділити по окремих етапах. Зарано відділу зробити. Один останній мап. Тобто я тут взагалі максимально коротко загортаю це все в тупол для подальшої роботи. І робимо наш фінальний редюс байки. Що ми забули? Скидушку. Так, отепер маємо такі RDD. Давайте його теж закешуємо. І подивимося, що у нас в ньому, скільки в нас збереться унікальних слів. Так, тобто пішла матеріалізація цього нашого RDD. Я вертаюся в Spark UI. Так, і бачимо нову активну джобу. Якщо ми тут подивимось неї на Direct Taxi Graph, то бачимо, що у нас джоба розбилася на два стейджі. Тобто в один стейдж у нас ідуть всі наші мапи, фільтри, трансформації. Наступним стейджем у нас іде Reduce by Key, тобто сама Map Reduce операція. Тобто ми не можемо виконати цей стейдж, поки повністю перший стейдж не буде виконаний, поки ми не прочистимо дані. І зараз дивимося, як це працює. Тобто зараз ми ще застряли на мапі.
Ми можемо побачити для нашого стейджу, скільки він займає, тобто один таск. Вірніше, один наш блок, скільки там середні, мінімальні, максимальні. Скільки часу garbage collector відпрацював, теж такий основний тормоз. Скільки в нас було інпуту, скільки в нас було shuffle-write виводу. Скільки в нас таски, бачимо, все ділиться на окремі таски in-memory. Не зовсім рівномірні. Так, дивимось. Жоба все ще йде, тобто тут це буде трошки довше, можливо, навіть декілька хвилин. Якщо глянемо зараз на storage, у нас все ще є одна єдина партиція, це та сама перша. Можливо, зараз закішується і друга. Тут бачимо наш timeline, тобто наш кластер не заповнений, це був наш попередній аккаунт, тепер наступний. Бачимо тут сходу по інпут спліти наші. Так, можливо, можна ліпше протюнити пам'ять, тому що здій чомусь використав тільки 2 гігабайти наш Spark на самі блоки даних. Так, от ми зібрали наш результат, так, дивимося, що у нас є в сторожі. В сторожі у нас вже є shuffled RDD, тобто це є той новий RDD з бордкаунтом. Тобто тут спробуємо зараз, він повністю вліз у пам'ять, зараз нам буде зручно працювати з тим списком слід. Трошки. Так, у нас був цей результат. Давайте його пофільтруємо, по чому виберемо. Викинемо звідти такий завідомий мусор, тобто там зустрілися один-два рази, тобто дуже рідко. І подивимось, наскільки в нас впаде об'єм. Тобто поки що ми набрали майже 6 мільйонів різних слів. Давайте їх пофільтруємо по чому, по який буде більший, хоча б 10, хоча б щоб слово зустрічалося 10 разів. Тобто, що я зараз роблю, знову ж таки, цей короткий синтаксис, по-перше, для функції через з одним параметром з підкресленням. У нас є тупли, де слово значення пара. Я його фільтрую. Забираю звідти ті, які менше 10 мають каунт. Так, зараз подивимося, скільки їх у нас буде. Тут має наш RDD досить швидко відрахувати, тому що об'єм даних не настільки великий. Тобто ми вже зменшили до 10, до 200 тисяч слів. Давайте переглянемо на перші 10 слів цього списку. Тобто бачимо тут не дуже корисні слова, які зустрічаються знову тільки один раз. Так. Що саме ми? Зараз я трохи повернуся. Напевно, треба зробити сорт. Давай. Теж по другому параметру по каунту. У зворотньому порядку, тому що по дефолту ми його маємо в порядку спадання, з порядку зростання. Нам це не цікаво, нам цікаво порядку спадання від найбільших до найменших. Так. От, оце вже щось схоже на той результат, який я хотів показати. Ми тут маємо
список вже найбільш популярних, ну тут зрозуміло з Вікіпедії, тобто page, формат, model, revision, contributor, кого роду слова досить часто зустрічається, тобто це ще, в принципі, є дані не які лежать в Вікіпедії, а скоріше опис самого формату цього файлу. І давайте, якщо йти до кінця, спробуємо зберегти ці наші дані на диск. Тобто вже вивести систему і на цьому будемо, напевно, закінчувати. Зберегли наші файли, можемо глянути на наш результат роботи. Тобто, хто працював з Hadoop, той вже, в принципі, являє, що його чекає. Хто працював, то скажу, що в нас ці дані побиті по декількох файлах. Тобто, щоб одним файлом, тому що в нас є паралельний reduce, є паралельною. І ми просто маємо список цих файлів. Зараз от ми подивимось на якісь із них, що там всередині. Тобто бачимо не відсортовані знову ж по зростанню, це ще наш не відсортований список. І вони є пошафлені по різних файлах. Тут навіть дуже. Ага, тобто це є взагалі не відсортований, тут досить важко знайти щось корисне. Давайте ще останнім кроком я збережу відсортований список. Хоч з часом. Щось тут не відкривається. Так, люди, давно я відпав? Десь хвилину. Угу. Добре, значить, в принципі, ніби нічого не пропустили. Так, в мене тут теж connection впав. Добре. Так, остання спроба зберегти відсортований список. Ну, поки що не видно. Не видно. Зараз секунду включаю. Та треба перепідключити. Тепер видно. Я пробую зараз швиденько зберегти відсортований список, покажу, як він виглядає. Знову багато файлів і спробуємо якісь із них відкрити. Так, тут вже бачимо частково відсортований. Так, нам треба, напевно, відкривати саме перший файл. Тобто знову, хто працював з Hadoop, той, в принципі, уявляє, чому у нас розподілений вивід, чому так багато файлів. Так, отут ми бачимо нашу вершину списку, тобто найбільш популярні слова. Так, роки навіть якісь бачу, тобто це вже на щось схоже.
Ну і на цьому, напевно, вже все. В кого ще є питання, давайте, задавайте. Ребята, есть у кого-то вопросы к Диме? Питань нема. Мне по самой презентации все понятно. Спасибо. Окей, тогда мы, наверное, будем с вами прощаться. Вот. Всем хорошего дня. Диме большое спасибо за презентацию. Так, а вот. Можно Если еще? Если у вас Женя... будут вопросы или... Алло, алло. Комменты. Меня слышно? Ну, тебя слышно кусками, если честно.